Прийти на канал Жицька Книга. І сьогодні я буду грати пінінкове Шенедес Стічес. Ви вже зрозуміли, що Шенедес мій улюблений спів. Да. Його дуже прикольні пісні. Я дуже так вчити. Ось така мелодія. Тобто, це означає, що вам треба підписатися на канал, поставити відео, якщо вам сподобається. Я впевнена, що сподобається, тому що якщо сподобається, то буде ужас. Ми починаємо.